Речовий ринок «Берізка» у Хмельницькому оточили правоохоронці. Поряд чергує карета швидкої допомоги, кілька екіпажів патрульних. Все через повідомлення про замінування адміністрації ринку. На лінію 102 невідомий зателефонував близько 16-ї години. Не було нікого зовсім, як положено. Бачимо, що під'їжджає сюди. МЧС срочно каже, повезу. А який визов, неізвісно. Сказали, яка замінірована. Кабінет замінірований, от і все, більше нічого. Доки на місці працювала слідчо-оперативна група, патрульні перекрили усі входи і виходи до адміністрації ринку, евакуювали людей, після чого розпочали роботу вибухотехніки та кінологи. Обстежили приміщення, обстежили прилеглі об'єкти до приміщення. Наразі інформація не підтверджується про замінування. Далі продовжуємо роботу, залишаємося обстежувати прилеглу територію. Однак громадянам, які перебувають тут на близлежащій території, небезпеки для життя та здоров'я немає. Така ж команда працювала і у мікрорайоні Озерна обласного центру. Там, за повідомленням тієї ж невідомої особи, замінували танцювальну школу. Та вибухонебезпечних предметів там не знайшли. Правоохоронці шукають псевдомінера. Відповідальність за вказані діяння передбачає Кримінальним кодексом України стаття 259, частина перша, і наступає санкція від 2 до 6 років позбавлення волі. Наразі нами вживаються заходи по встановленню даної особи та затриманню його. Надія Драганчук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.